Бесконечной любовью согретый, я хочу научиться любить, быть для ближнего солью и светом, для других на земле этой жить. Да, бажаю миру всім Божого благословення. Дуже дякуємо за те, що сприяєте нашому служінню, служіння, яке звершує весь народ Божий в цю тяжку годину для нашої країни. Наразі ми завантажили з продукцією, яка буде розповсюджена серед населення, яке не має можливості готувати самі, які села, які звернули щойно від окупації наших друзів, братів, братського народу. Це буде сіверський напрямок, Чернігівська область, поблизу до Білорусі. Считать своей, как Божий Сын, любить людей. Ободрить огорченного брата, утомленному руку подать, к совершенству стремиться, не к злу. Спасибо, родненькие. Молодые, вы такие хорошие, большие. Вспомнили, что тут живутся такие. Добра вам, здоровьечка, молоденьким вам добра, чтобы вы жили и процветали. Школа смирения и свидетельство ученика не для себя.